Всім привіт! Ви на каналі Lviv.Media. Мене звати Арсен Данилюк. Триває 327-й день героїчного опору України проти повномасштабної російської агресії. Власне, зараз ми спробуємо оглянути найважливіші події попереднього 326-го дня війни Росії проти України. І, на жаль, цей огляд я маю почати із жахливої історії, що трапилася у Дніпрі ще минулої суботи. Тоді під час чергового масованого ракетного обстрілу важка крилата ракета Х-22 зруйнувала цілий під'їзд багатоповерхівки, де у той час перебували десятки людей. Надзвичайники вже третю добу розбирають завали і витягують з-під них людей. Станом на цей час 40 людей загинули, 75 людей поранені і доля ще понад 30 людей залишається невідомою, їх продовжують шукати. Всього, за даними міської ради Дніпра, до робіт залучили понад 500 людей та 140 одиниць техніки. У зруйнованому під'їзді було 72 квартири. Весь будинок без електрики, без газу, без вікон і без житла залишається понад 1000 людей. Про це повідомив заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко. І навіть на фоні попередніх військових злочинів ворога цей випадок один із найбільш кривавих. Він співмірний із терористичною атакою по залізничному вокзалу у Краматорську 8 квітня минулого року. Тоді загинули 52 людини. Удар по житловому будинку у Дніпрі вже перевершив за кількістю жертв атаку на торговий центр в Кременчуці 27 червня. Тоді загинула щонайменше 21 людина. Я дуже сподіваюся, що українські спецслужби встановлять усіх, хто причетний до цього військового злочину, хто планував цю ракетну атаку, хто віддавав накази, хто врешті-решт безпосередньо її здійснював. Я припускаю, що до цієї атаки причетні десятки, якщо не сотні, посадовців російської злочинної армії. Я не знаю, як після цього можна називати цю війну війною Путіна, якщо ще лишились у світі люди, які таке стверджують. Отож, що ми знаємо про це масове вбивство мирних українців? Вчора повітряне командування України оприлюднило офіційне повідомлення, зараз я його процитую, 14 січня 2023 року із 5 дальніх бомбардувальників Ту-22 по території України було випущено 5 крилатих ракет Х-22. Пуски здійснювалися із Курської області та з акваторії Азовського моря. Одна із ракет Х-22, запущена з району Курської області близько 15:30, влучила у багатоповерхівку в місті Дніпро на вулиці Набережна Перемоги. Жодних сумнівів, що це була саме ракета Х-22, немає. У Збройних силах України немає вогневих засобів, здатних збивати даний тип ракет. З початку воєнної агресії Росії по території України було випущено понад 210 ракет цього типу і жодна не збита засобами протиповітряної оборони. Маса бойової частини Х-22 – це близько 950 кілограмів, майже тонна вибухівки, максимальна дальність до 600 кілометрів. При застосуванні із великих відстаней відхилення від цілі може становити сотні метрів. Лише зенітні ракетні комплекси, які у перспективі можуть бути надані Україні західними партнерами, йдеться, зокрема, про такі системи, як Patriot PAC-3, здатні перехоплювати такі повітряні сили. Це кінець цитати. І також у мережі з'явилося відео потрапляння ракети у житловий будинок. Победа! Да, вот. На победі. Тут варто зауважити, коли людина за кадром каже «побєда», то цей чоловік не радіє, він вказує на місце вибуху, проспект Перемоги у Дніпрі. Але найважливіше, про що свідчить це відео, на ньому можна почути лише один вибух. Чому це важливо? Якби російська ракета змінила курс внаслідок роботи української протиповітряної оборони, мало би бути два вибухи. Спочатку вибух зенітної ракети і потім вибух російської Х-22. До чого я веду? Можливо, ви пропустили скандалу, який потрапив Олексій Арестович. Того ж вечора, коли стався цей акт тероризму, він сказав ось таке. Ну, то есть возможности в Днепре сбить вот эту ракету, хорошей возможности не было? Нет, по её сбили, она упала на подъезд. Она упала на подъезд? Да, ну, как бы она взорвалась, когда упала. Її збили, вона упала на під'їзд, вона взорвалась. Це чітке твердження, немає ніяких уточнень, що це можливо таке, що це імовірно так сталося, що це одна з версій подій. Арестович чітко каже, що сталося. При цьому Арестович фактично повторив тези російської пропаганди, російських пропагандистів, які відразу почали відмазуватись, ніби ракета летіла в теплу електростанцію, її збила українська ППО і вона потрапила в житловий будинок, мовляв, самі винуваті. Ну, по-перше, нищити теплові електростанції – це військовий злочин. По-друге, ракету Х-22 розробляли ще в 60-х роках минулого століття, і призначення вражати цілі по площі, а не конкретні об'єкти, в тому числі із використанням ядерних боєголовок. Її відхилення може сягати сотень метрів, і запускати таку стару і таку неточну, таку потужну неточну ракету із відхиленням на сотні метрів по місту – це теж військовий злочин. По-третє, її ніхто не збивав, і нема значення насправді, куди цілились російські виродки, має значення лише, куди вони попали. І врешті-решт, коли український посадовець, цілий позаштатний радник Офісу Президента, повторює російські відмазки на мільйон аудиторію, це, якщо не злочин, то велика помилка. І ці слова відразу викликали дуже сильну і дуже озлоблену реакцію українського суспільства. Досить швидко з'явилося оце офіційне спростування командування повітряних сил, яке я цитував раніше трошки, і сам Арестович, напевно, теж дістав по шапці, тому що наступного дня він мусив якось виправдовувати і спростовувати свої слова. Зробив він це у властивій йому манері, намагаючись себе виправдати. Зараз я процитую, що він сказав. «Народ, я просто устал. 320 дней прямых вечерних эфиров, не считая остальной работы, постоянный недосып, постоянный информационный перегруз, командировки, миллионы контактов в день. Мой товарищ, бывший ПВОшник, шел по улице в момент попадания. Он мне сказал, что на 100% слышал два взрыва и опознал первый как работу ПВО. До сих пор он не ошибался и был уверен, что ракету сбили». Ну, навіть якщо припустити, що цього разу Арестович написав правду, тож якщо ви і далі будете дивитися Арестовича і прислухатися до його слів, то пам'ятайте, що ви слухаєте дуже втомлену і невиспану людину, яка проте дозволяє собі однозначні твердження на основі інформації рівня «мені друг подзвонив», і він точно знає. Тому старайтесь орієнтуватись на офіційні джерела інформації, вони, можливо, не такі феєричні, як виступи Олексія Арестовича, але принаймні значно більш достовірні. Ну і за цією історією не варто забувати, що Росія продовжує обстрілювати цивільні об'єкти в усіх регіонах України, куди вона може дотягнутися щодня. І сьогодні вранці російські війська вдарили по Херсону із артилерії. У Дніпровському районі Херсона ворожі снаряди поцілили в будинок і будівлі-інтернату. Наразі відомо про одну загиблу, яка мешкала у пошкодженому будинку. Жінка отримала уламкові поранення і померла в місці. Також рашисти знову атакували Херсонську обласну дитячу клінічну лікарню. Там внаслідок атаки вибиті шибки у неонатальному корпусі. Ну, але ця будівля наразі пуста, тому поранених там немає. Про це повідомив голова Херсонської обласної військової адміністрації Ярослав Янушевич. І тепер від обстрілів цивільної аудиторії давайте перейдемо до власне бойових дій, до того, що відбувається на фронті, зокрема на Донеччині. Я спробую подивитися, що подають офіційні і принаймні достовірні джерела. Зокрема, по ситуації у Соледарі. Генеральний штаб України у ранковому зведенні серед населених пунктів, у районі яких наші підрозділи відбили атаки до окупантів, він називає такі населені пункти, як Краснополівка і Сіль. Давайте подивимося на карті, де вони розташовані. Ось це карта від проєкту DeepState. Вони орієнтуються на офіційні повідомлення і також на геолокацію фото і відеоматеріалів. Отже, ось ми бачимо Соледар. Він практично повністю зафарбований червоним кольором. Це означає, що на цій карті він перебуває під контролем ворожих сил. І ось на північний захід від Соледара ми бачимо населений пункт Краснополівка. Ось він. На карті не позначено селище міського типу Сіль, фактично це західна околиця Соледара, адміністративно приєднана до міста, вона десь трошки на південь від Краснополівки розташована ось десь у цьому районі, тобто можемо зрозуміти, що Генштаб повідомляє про те, що відбуваються атаки окупантів в районі населених пунктів, які вже розташовані на північний захід від Соледара. Тут також слід зауважити, що Генеральний штаб дуже обережно ставиться до вказування як звільнених, так і втрачених населених пунктів, тому що присутність чи відсутність ворога у населеному пункті, вона не означає автоматично його статус захоплено чи звільнено. Ситуація динамічна, за кілька годин все може змінитися, і жодна карта, і жодне зведення не дають нам точної і справжньої картини того, що відбувається насправді. Ми можемо лише вдивлятися крізь так званий туман війни. Проект Соледар, проект DeepState стосовно Соледару сьогодні вночі повідомив таке: зафіксовано просування ворога у 7-й рудник та за територію залізниці. Тут на карті є такий функціонал, ми маємо можливість подивитися, як змінювалася ситуація з дня на день. Оце ситуація станом на початок 16 січня, а ось так виглядала карта станом на початок 15 січня. Ось бачите, ось ця зміна. І, власне, ось ця територія, це і є так званий 7-й рудник. І ось тут проходить залізниця. Ось ми бачимо, що ворог частково вже просунувся за територію залізниці. І один із захисників міста Соледар, командир окремої тактичної групи аеророзвідки із позивним «Мадяр», написав вчора таке: станом на 17:30 штурмові загони ворога зайняли промзону біля рудника номер 7, це те саме, про що повідомляв проект DeepState, яка знаходиться на адміністративному кордоні міста Соледар і є західною його околицею. Фронт знаходитиметься відтепер поряд, але за межами міста. На даному напрямку попереду тривала позиційна війна. На Соледарі ворог втратив чутливу частину своїх хробаків ЧВК, продавила м'ясом, вибачте. А полювання лише починається. Тобто те, що лінія фронту проходить по західній межі міста Соледар, це насправді ще не значить, що там вже припинилися бойові дії, тому справді офіційно не можна казати, що місто вже втрачене повністю. І від Соледара можемо перейти трошки південніше. Щодо бахмутського відтинку, проект DeepState повідомляє таке: бахмутський відтинок, ворог атакує Благодатне та Красну Гору. Ось Красна Гора, вона на південний захід від Соледара, і ось Благодатне на захід від Соледара. Ось це місця атак ворога завчора, за неділю 15 січня. Далі ще трохи на південь бачимо село Підгородне, теж у червоній зоні. Через втрату Підгородного, пише DeepState, погіршилась оперативна обстановка на півночі Бахмута. Кацапи прорвалися на дачі та через ліс у приватний сектор по вулиці Силікатна. Знову ж таки, ось зробимо трошки більше. Така ситуація станом на початок 16 січня. І ось так вона виглядала вчора. Ось, власне, ось ця зміна, це і є проникнення у приватний сектор по вулиці Силікатна. Бачимо, що це вже північно-східна околиця Соледара, тобто там теж повільне просування ворога відбувається. Далі на південь від Соледара немає якихось значних змін на карті бойових дій. І якщо ми перейдемо ще на південь, це вже Авдіївський напрямок. Ось Авдіївський напрямок. Тут теж є незначні зміни, про них теж цитує DeepState. Генерал Мороз відіграв свою роль, що дало можливість ворогу зайти по льоду у північну частину Водяного. Ось так вони це підзначили. Ось бачимо населений пункт Водяне, бачимо тут якісь водні об'єкти, озера, очевидь. І ось так змінилася карта, ось те, як ворог просунувся завчора. Далі трошки на схід. Ворог чергово атакує Первомайський і Невельським, чергово втрачає піхоту та техніку, але успіхів немає. Цю фразу можна писати хоч щодня, вона відповідатиме реальності того сюрреалізму. Це, нагадаю, я цитую зведення від проекту DeepState, який відстежує зміни на лінії фронту щодня, опираючись на офіційні повідомлення і опираючись на фото- і відеофіксацію, геолокуючи фото- і відеоматеріали. І безпосередні учасники бойових дій на Донеччині, військові експерти зараз відзначають, що останніми днями, власне, чому ворогу вдається робити такі просування. На підмогу вагнерівцям, які там місяцями не могли досягти успіху, пригнали всіх, кого можна. Там і бойовики-сепаратисти, і мобіки, і кадрові російські військові. Ось як описав тактику ворога у коментарі Lviv.Media сержант батальйону «Свобода», який зараз веде бойові дії на Бахмутському відтинку, Ярослав Скрипник. Вони посилають вагнерів зеків спершу просто перевірити позиції. Ми, конкретно наш підрозділ, на це не ведеться, ми чекаємо, поки вони підтягнуть ЧВК професійних. Потім вони йдуть штурм. Зазвичай їм не вдається. І вони відступають. Потім заходять штурмові. Таким чином вони, як мінімум, вибивають БК у нас, і їм уже легше професійним військам заходити. От така в них тактика. Але на їхню тактику у нас є своя, тому ми швидко зорганізувалися і навчилися протидіяти. Ну, тобто ворог атакує хвилями. Завдання першої хвилі – загинути, виявивши позиції наших захисників. Завдання другої хвилі – загинути, виснаживши боєприпаси. І вже третя або четверта, або яка-небудь далі за рахунком може підійти або спробувати підійти до наших захисних позицій і зайняти їх. І така тактика подекуди може принести ворогу успіх. Питання лише якою ціною? І чи доцільно нашим підрозділам іти на такий розмір? Власне, про це у нашій студії говорив військовий експерт Сергій Гравський. Противник вминається в нашу оборону. Він фактично, як казала заступниця міністра оборони Ганна Маляр, йде по трупам своїх солдатів, вони лізуть це. І розумієте, це не то, що ми не можемо або не спроможні відбити це. Це вже поза межами здорового глузду, це вже поза межами військової доцільності. І як, завжди є таке поняття, що можна, в принципі, воювати з певною кількістю противника, яка тебе переважає. Але якщо цей противник неадекватно і асиметрично веде ці бойові дії, то вибачте, коли вас дійсно буквально засипають гарматним м'ясом, оборонятися там, де оборонятися неможливо, дуже складно. На сьогоднішній день бої, які ми маємо, це інтенсивні вуличні бої, де, власне, задачу виконує той, хто краще до них готовий. І там неможливо досягти якоїсь серйозної переваги, тому що не йдеться, знаєте, за таким класичним сценарієм, що ми сидимо на укріплених позиціях, на нас напали, ми відбили. На нас напали, ми відбили. Ми змушені контратакувати. І таким чином цей паритет вирівнюється, він просто створюється. І неможливо сказати, що, знаєте, там на 10 загиблих солдат противника ми втрачаємо одного чи двох наших солдатів. Тут ситуація значно складніша. Тут ситуація значно кривавіша, тому що і ми контратакуємо, по нам так само б'ють такі ж самі міномети, така ж сама артилерія, ми несемо втрати. Зараз ніхто не може сказати точно, скільки зеків, мобіків, сепаратистів чи кадрових воєнних там поклав ворог, щоб просунутися на Донеччині. За дуже попередніми оцінками рахунок вже йде на тисячі, а у випадку Соледара, на тисячі у випадку Соледара і, мабуть, на десятки тисяч в масштабі всього Бахмутського відтинку. Про це свідчать і офіційні повідомлення нашого Генштабу. За неділю ворог втратив 790 людей особового складу, втратив 12 танків, 21 бойову машину і 5 артилерійських систем. Ну і на завершення я процитую вчорашнє звернення Володимира Зеленського. Дякую кожному нашому бійцю, кожному нашому солдату, сержанту, офіцеру, які розуміють, наскільки важливо знищувати окупантів саме на цьому напрямку. Росія зробила битву за міста нашого Донбасу принциповою для себе. Наші ж герої роблять цю битву принциповою для знищення бойового потенціалу держави-терориста. І на цьому, мабуть, я завершую. Я дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Якщо воно видалося вам корисним або цікавим, ставте лайки. За кількістю лайків ми зрозуміємо і визначимося, чи варто продовжувати робити такі огляди. Якщо ви маєте зауваження чи пропозиції, пишіть їх у коментарях. І якщо ви досі не підписались на наш канал, то підписуйтесь. Тут вже є багато цікавого, а буде ще більше.